Допомога онкохворим. У центрі Луцька влаштували благодійний марафон «Радіти разом», на якому лучани жертвували гроші для дітей з онкологією. За них організатори акції хочуть купити венозний сканер для онкогематологічного відділення Волинської обласної дитячої лікарні. З ним буде набагато простіше робити ін'єкції маленьким пацієнтам. Вен не видно під шкірою, то дуже така реальна проблема, це дуже болісна процедура, через те, що інколи не з першого разу, навіть не з третього разу можуть потрапити до вени, а це, звичайно ж, страждає дуже сильна дитина. На театральному майдані працювали декілька волонтерів. Разом із дітьми вони малювали картини, виготовляли фігурки з повітряних кульок. Був також майстер-клас із ліплення глини. Все це за символічну оплату. А ми робимо оберіг на добро і свищики, вироби, які можна зробити з глини без гончарного круга, зліпити. Також тут встановили міні-сцену, на якій виступали діти. Вони привертали увагу до марафону. Тож просимо вас відгукнутися на таку добру справу. Пожертви можна вкинути в скриньки, які розміщені на площі. Через спеку людей було не дуже багато. Втім, усі вони, дізнавшись про мету заходу, охоче давали гроші, запевняють волонтери. Ну, в принципі, потрібно закликати людей, тому що лежить гра, ніхто не розуміє, що потрібно робити, але якщо людям пояснити, то діти завжди зацікавлені, грають. Це вже другий захід, на якому громадська організація збирає гроші на венозний сканер. Першого разу вдалося назбирати 11 тисяч гривень, а загалом прилад коштує близько 100 тисяч гривень.